На північно-західних підступах до столиці ворог і далі не покидає планів досягти хоч якогось успіху у наступальних цілях. Просунутись уперед у ворога не виходить. Більше того, порівняно з попередньою своєю активністю, ворог помітно здав. Зменшилась як інтенсивність його наступальних дій, так і обсяг контрольованої території. Просунутись уперед ворог не може, а єдине, що виходить успішно – це воювати з тими, хто беззахисний, з мирним населенням та його будинками, і то на відстані. Росіяни дуже полюбляють віру, релігію, церкву, і, схоже, їхні снаряди також дуже полюбляють церкву, тому вранці прилетів снаряд, власне, от в Ірпінську церкву. Ми зараз знаходимося на території цієї церкви. Тут була колись будівля на самій території, от я стою на її місці зараз. Від цього приміщення не залишилось майже нічого. Церква, як бачите, обстріляна, побита. Кожного дня все нових і нових руйнувань зазнають приміські населені пункти навколо Києва. Буча, Ірпінь, Гостомель, Мощун та інші. Ворог завдає ударів усіма можливими способами – крупнокаліберною артилерією, танковим та мінометним вогнем. Бачите наслідки мінометного обстрілу тяжкої артилерії 152-120 мм. Це, скоріш всього, постріли з танку 120-й калібр. Це міна 120-й калібр. Удари по мирній інфраструктурі противник наносить найбільше вночі. Б'є загалом неприцільно і безсистемно, що свідчить, ворог намагається свідомо нанести чим більше ураження мирній інфраструктурі та вбити якомога більше мирного населення. Темніше починають обстрілювати. Б'ють навмання. Як намога більше нанести паніку. Під завалами зруйнованих будинків досі можуть перебувати люди. Проте рятувальні роботи проводити украй складно. Ворожі обстріли тут практично не стихають. Вчора ж був комендантський час, і вночі гепнули. Оце ж хата згоріла за нами. Цю машину вже порвало так, що хай були фору. І саме бачите, що є вже. Люди приїхали, що вже сюди виїхати нельзя зовсім. По Нівеччині церкві Ірпеня ще недавно молились за мир в Україні. Ці дзвони, що обов'язково покличуть людей до мирної недільної Божої служби. І наше сьогоднішнє завдання – нанести ворогу такий удар, аби він більше ніколи не зміг прийти на нашу землю і цинічно руйнувати наші церкви і наші будинки.